Хочеш позбутися від кашлю за 3 дні? Щоб знати це та інше, підписуйся на канал та переходь до телеграму. Природний антибіотик в тебе на кухні, звичайна синя цибуля. Знищує віруси та бактерії краще за ліки. А якщо додати імбир, ефект посилюється в рази. Фітонциди цибулі перешкоджають розмноження вірусів та бактерій, а антиоксиданти сповільнюють запальні процеси. І так рецепт. З одної середньої цибулини зрізаємо кришечку, вичищаємо середину і ріжемо на маленькі шматочки. Додаємо нарізаним невеликий шматочок імбиру. Перемішуємо разом з цибулею та складаємо у середину цибулини. Додаємо 1 чайну ложку меду. Накриваємо кришечкою від цибулі і чекаємо, коли ця суміш випустить сік. Приймаємо. Діти по 1 чайній ложці 3 рази на день, дорослі по 2 чайні ложки